Три ракетні атаки за добу в Харкові. Одна людина загинула, троє поранені. Ворог обстрілював місто ракетами С-300. Одна з них вибухнула в повітрі ще над територією Росії. А от четверте влучання – на території промислового підприємства. Олег Синігубов зараз з нами на прямому зв'язку. Це голова Харківської обласної військової адміністрації. Доброго дня, якщо вітаємо, можна так вас сказати. Я вас вітаю. Знаємо, що три ракетні атаки поспіль, одне з влучань було в Основ'янському районі Харкова. Розкажіть про наслідки цих атак, що можемо вже підсумувати? Ну так, дійсно, наразі фактично підрозділи ДСНС завершили свою роботу щодо оперативної ліквідації наслідків таких обстрілів. Наразі там займаються працівники цього, ну, тобто, власне кажучи, підприємства для того, щоб налагодити і відновити там свою відповідну діяльність. Це дійсно одне із там промислових підприємств, склади так само, які там розташовувались. Жодного військового там об'єкту там не було, тому фактично ворог продовжує тобто терор нашого місцевого цивільного населення. Ну і дійсно по місту Харкову десь впродовж трьох безпосередньо тижнів таких обстрілів не було, а ось за вихідні аж три, так. А ви розумієте, з чим пов'язана така активізація, чому росіяни почали так бити ще й невисокоточними ракетами С-300, які просто б'ють десь по площині з великою похибкою? Ми ж розуміємо, що це фактично зброя терористична, більше, ніж зброя військова. Яка їх мета? Чому зараз? Чому в такій кількості? Ну, ви знаєте, з одного боку, фактично, Харків відновлює своє життя, там бізнес намагається працювати тощо. Звичайно, що ворога це не влаштовує. Він періодично, так би мовити, влаштовує ось такі безпосередньо терори. Один із ракетних ударів прийшовся по самісінькому центру, так би мовити, міста Харкова. Там постраждалі жили і житлові будинки тощо. Тому це виключно є безпосередньо терором, дійсно. Ну і, звичайно, однією з підстав є його неуспіхи на, власне кажучи, полі бою на території Харківщини. Враховуючи небезпечну ситуацію, яка склалася в Харківській області, в окремих містах, чи є новини про обов'язкову евакуацію? Так, дійсно, днями ми на Раді оборони області ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації дітей із Вовчанської територіальної громади 9 населених пунктів. Ми маємо вивезти 194 дитини. Тобто попередньо це буде місто Харків. Далі там будемо проводити опитування і з'ясовувати у людей, де б вони хотіли бути, там, власне кажучи. Звичайно, що ми там ставимо пріоритет за межі Харківської там області, однак люди не хочуть виїжджати далі, ніж місто Харків. Однак у нас місця зарезервовані як по місту Харкова, так і по іншим областям. Це і Полтавська, і Рівненська, і інші там області. А чи охоче виїжджають люди? Тому що ми пам'ятаємо, коли оголосили обов'язкову евакуацію дітей з Донецької області, там шукали дітей, батьки ховали їх. А як це відбувається в Вовчанську? Ну, приблизно, чесно кажучи, так само, коли у нас є досвід там евакуації дітей по Куп'янському напрямку, по деяким населеним пунктам, неохоче люди виїжджають, і ми їм роз'яснюємо, що пріоритет все ж таки безпеки їх дітей і, власне кажучи, їх самих має бути на першому місці. Тому що ці населені пункти їх щодня обстрілюють. Сьогодні зранку місто Вовчанське так само було обстріляно, одна людина поранена. Ну і ці там обстріли не лише С-300, це всі абсолютно види озброєння, авіаудари, артилерія, міномети і, відповідно, танковий вогонь так само. Ну і тим більше, що по Куп'янському напрямку у нас фактично проходить лінія фронту наразі. А ви казали, що людей переміщують в Харків здебільшого, тому що вони не хочуть далеко їхати. А де їх розміщають? Чи вистачає місця? Так, місця у нас є. Це відповідні гуртожитки вищих навчальних закладів. Є там інші місця, власне кажучи, компактного проживання. Далі вже з'ясовуємо від потреби людей. Ну і, звичайно, потреби по максимуму намагаємося задовольнити.
ну, Куп'янський напрямок, він останній час взагалі в центрі уваги. І в центрі уваги, на жаль, ворога. Він фактично проводить там фактично наступальні дії. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається? Чи дійсно ворог посилив там свій тиск і намагається продавити там нашу оборону? Ну, давайте так. Всі абсолютно війська ворожі, вони сконцентровані по, власне кажучи, лінії, тобто кордону із Російською Федерацією і на півночі, і на північно-східному нашому напрямку. Там ворог, ну, тобто, здебільшого обладнує свої захисні споруди. А ось дійсно по, власне кажучи, Куп'янському напрямку він нарощує свій, так би мовити, військовий потенціал і намагається переходити від висування просто диверсійно-розвідувальних груп до масштабних масованих штурмових дій. Однак наші військові на це там адекватно реагують, ворога стримують і знищують на місці. Жодних там просувань ворога наразі по цьому напрямку ми не фіксуємо. А як живе сьогодні загалом Харків? Скільки людей повернулося? Чи після отих атак, які відбулися днями, вони планують виїхати далі за межі Харкової області? Ну, звичайно, такі масовані ракетні удари стримують людей до відновлення, власне кажучи, бізнесу на Харківщині тощо. Однак все одно ми наразі вже фіксуємо 1,2-1,3 мільйона людей, які проживають тут. Ну і ми проводимо зустрічі із бізнесом, так би мовити, топ-10 платників податків регіону, і вони готові навіть в таких умовах відновлювати частково своє виробництво. Вони вже відновили свою, власне кажучи, податкову звітність. Я їх називати наразі не буду із умов безпеки. Однак це свідчить про те, що і бізнес, і люди навіть в таких важких умовах готові відновлюватися, повертатися і, ну, власне кажучи, продовжувати своє життя тут, на Харківщині. Ну і водночас ми минулого тижня аналізували дослідження, яке було проведено по всіх містах глобальне, і там якраз антилідер Харків за кількістю безробітних. Ну, тобто, за кількістю безробіття, все-таки, попри те, що бізнес відновлюється, виходить, що не вистачає все-таки робочих місць. Так, дійсно, і ми це фіксуємо, і ми над цим працюємо, і, зокрема, постійні зустрічі, комунікація із там бізнесом, роботодавцями, навіть вищими навчальними закладами, які так само планують відновлення своєї діяльності. І цей, ну, тобто це, власне кажучи, поєднання має дати нам успіх. Дякуємо вам дуже за те, що долучилися до прямого ефіру, ну і розповіли важливі новини про початок обов'язкової евакуації з Вовчанська, обов'язкової евакуації дітей. Олексій Нігубов, голова Харківської ОВА.